Адвокат Андрій Гайдаржи представляє інтереси позивачки Наталі Зайцевої. Жінку вкусив собака, який хворів на сказ. Адвокат розповідає, позивачка вимагатиме компенсацію від Миколаївської міської ради. Позивачка просить відшкодувати 500 тисяч гривень моральної шкоди. Чому така сума? Тому що, я нагадаю, вірус сказу являється смертельною, смертельно небезпечною вірусною інфекцією. І якщо появляються перші симптоми цього захворювання, то у більшості випадків це може привести до смертельного наслідку. Третьою стороною цієї справи виступає комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Директор підприємства Олександр Голобородський говорить, скільки людей вкусив цей собак. Люди викликали нашу службу, мотивуючи це тим, що собака кусала і вона має неадекватну поведінку. Наші хлопці виїхали, відловили собаку буквально через, протягом там години-півтора після отримання виклику, її знайшли і відловили. Цієї ж ночі вона була поміщена на комунальному підприємстві у ізолятор, і тої ночі вона померла. На ранок був зроблений аналіз, який підтвердив, що тварина хвора на сказ. Тобто відносно тварини все. Пострадало їх було близько 10 чоловік. Засідання суду розпочалося 15:35. Представник відповідача Руслан Бондар вчасно не надав позивачці заперечення проти позову і не заперечує, що собака хворів на сказ. Зважаючи на обґрунтування викладені в позовній заяві, ми лише хочемо зауважити, що дійсно було проведено експертизу, виявлено там згідно висновку експерту, що з аналізу було встановлено це інфекційне, що тварина хворіла цим інфекційним захворюванням. Однак доказів того, що саме ця тварина, скажімо так, завдала певних укусів позивачу, на жаль, до позову не було додано. І нам у відзиві також наведено ще судову практику, яка говорить про те, що необхідним моментом є встановлення власника собаки, якщо такий є, і хто має відповідати за дії тварини. Враховуючи відсутність відзиву позивній заяви та інших документів, суддя Центрального районного суду Ольга Руденко постановила перенести розгляд підготовчого засідання цієї справи на 4 грудня 2019 року на 12:30. Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.